Це скільки часу пройшло, як ви зробили? Я була в суботу, але не в цю, що була, а ще не було в суботу, просто не було можливості прийти. Помаленьку. Ні, ну хай не болить. Що? Так, ні, це все. нормально, я терплю. Той раз, коли було О, бачите, кусок. Краще. Це добре? Так. Я чуть-чуть знімлю цю кірку. Вона підсихає. Ну, так. Ви промивайте. Я вам дам такі капельки, вони хорошо підсушують. Ага. Добре? Так, нормально. Ну, добре, не пережимайте, воно не буде. Не пережимайте, воно Не боляче, правда? Просто тоді ти прям... Дивіться, в принципі, він у вас не є аж такий, щоб тут ставити корекційну. Ага. Не знаю, але глибоко дуже. Да, воно так от... Тому ми можемо поспостерігати. Якщо знову почнеться, Ага. ви кажете, що у вас воно періодично буває. Так, воно дуже... Може так і поставити, якщо воно періодично все рівно буває. Поставити хоча б на 1-2 рази, щоб воно трошечки змінило форму нігтя. Ага. Тому що проволочку, коли я фіксую, вона йде горизонтально. І як не крутиш, вона приймає своє положення, тобто горизонтально. Тобто, коли я фіксую сюди арочний ніготь, проволока хоче прийняти своє горизонтальне положення. Тому припіднімаю оці бокові сторони нігтя. І таким чином воно зафіксовано відростає. Це як типу брекети, щось такого. А скільки ж це? Воно таке то... Ну воно, типу, от таке, аж прям це, от перший раз у мене не було ж настільки, бо я зазвичай сама собі легенько такого. Угу. А це прям воно... Угу. Да, глибоко, бачите, який кусок і аж звідси достало. Воно туди там іменно вростає. Да, він прям, я кажу, що воно починає, ну, я кажу, аж так. Давайте я поставлю. І є час у мене, і це що воно не пошкодить, воно навпаки краще буде вам. Добре, мені той раз діставали аж такого відпереду. Може Я один ж раз така поставлю. доза- Зараз спробую поставити більш таку нитку. Один раз вам поставлю, може. А там буде літо, не буде нічого Ну, да, спричиняти літо взуття не і одного разу хватить вам. Ну давайте, бо зараз все одно така погода, що я то все одно хожу закрити. Та от іменно. Щоб воно знову не підкрутилося. Угу. А з того боку подивитись на нього? Я подивлюся, зараз тут уже це і зроблю. Да. Я маю на увазі, щоб... Нормально, да, так? Ну ніби да. Ні, все Ну забрали. ви як нажимаєте, то воно ніби щоб болить. Ну, болить, бо там раночка у вас. А гострої ж болі немає. Ортезики вам треба буде зробити. Угу. По-любому. І це їх, типу, у Ви взуття собі ним цими пальчиками другими собі точно щось. прижимає? Ну там точно той ніготь. Ага. А це через взуття таке, да? Бачите, саме внутрішнє у вас. Да, Можливо. зовнішній ні. Да, от тому. Можливо, і взуття. Десь вузеньке, переднє відео. Хоча ця форма в мене теж, ці аер, вони дуже зручні. Да, це зручні, але вони є ж не такі. Є, які не зручні. Да. Є ж Ну, такі. краще ті не одягайте. Ну да, ви знаєте, деколи під образ. Да. Ну да, але якщо через них виростає, то все власне. Тут у вас дуже прям. От ви сидите в розслабленому, якщо ви ще ходите, то ви постійно навантажуєте цю сторону.
цією ниткою скільки треба ходити? Та я от думаю, наскільки у вас десь можна 1,5-2 місяці. Ага. Приймайте душ, ванну ні. Прошу? Душ приймайте. Ага. Ну я так і відповідаю. Що пече? Ні, ти не знаєш. Щось ви труситесь. Ні, щось не нормально. Хочу сіпати. Але через місяць чи на педикюр запишіться, чи до мене на цей ніготь, Ага. щоб почистити тут, обробити, подивитися, бо 2 місяці, щоб ніхто не туди не дивився, це буде забагато. Ну, да. Ну, так. А що не болить? Нормально? А тут? А тут навіть. Ну, це просто тут грануляція. Ага. Ну, гострої болі не маєш. Ну, вона Така тупа біль. Ну, не зовсім. Ну, я не знаю, як вам пояснити. Вона така, типу, як коло трохи. Давайте ще раз подивимося. Ну, Немає нічого, да? немає нічого тут. Тут просто цей, він скручений от кусочок. Ага. Але він розкрутиться. Я не хочу його прямо сюди, бо ви Ну, будете да. ходити все літо з цими корекційними. Ага. Ну, да, може, воно мені просто вже, знаєте, за ці всі дні так болить, що Тож відключаю. Тупа більше буде до вечора, але потім вже буде нормально. Ага. З цією перев'язочкою можете походити до вечора. Угу. Тампонада хай буде, поки сама не випадеть оця, що я тампоную. Добре. Теж бажано вам з бінтиком походити пару днів, поки цей запальний процес. З бінтиком, да? Да.